Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про реформи в системі охорони здоров'я. Гостем нашої студії є народний депутат України Олег Мусій. Пане Олеже, вітаю вас у нашій студії. Ну, хочу власне розпочати, почути вашу позицію з приводу нового призначення виконуючої обов'язки міністром охорони здоров'я Уляни Супрун. Дві позиції, я б розділив їх навіть. Сама особистість Уляни Супрун як виконуючого обов'язка і ті методи, які застосовує теперішня влада по призначенню ВО хронічного. Ми знаємо, що коли Арсеній Петрович відстороняв мене від посади міністра охорони здоров'я в незаконний спосіб, призначений був ВО на довгий час. Недавно пан Шафранський був призначений ВО, єдиний міністр, який не був призначений. Тепер знову ми бачимо призначення ВО. А що це означає? На що вплине саме міністр і ВО міністр? Така позиція, особливо рекомендації і втручання в роботу парламенту президента, з моєї точки зору, є неприпустимо. Він дає рекомендації, він наполягає перед прем'єр-міністром про призначення виконуючого обов'язки чи заступників міністра. Знаєте, у нас парламентсько-президентська все-таки республіка, і я думаю, що в вересні, коли ми зберемося на чергову сесію, це питання буде дуже гострим, тому що перебувати в хронічному стані ВО, людина в підвішеному стані з одного боку, з іншого боку, це все не узгоджується абсолютно з діяльністю комітету і парламенту. Напевно, потрібно визначитися уряду, якщо це квота блоку Петра Порошенка, то призначити і подати на міністра кандидатуру, яка буде нести повну відповідальність. А так потім кивають, знаєте, тут був якийсь ВО і ні за що не відповідає. Це якби системна проблема в охороні здоров'я. З іншого боку, якщо вже стосується безпосередньо Уляни Супрун, знаю її давно, з часів Революції Гідності, коли вона абсолютно щиро прийшла на допомогу медичній службі Майдану і допомагала разом з своїм чоловіком медикаментами, аптечками, і волонтерам. Так, волонтери, ну, вже була створена волонтерська організація. Волонтерила вона, по суті, на Майдані. І як громадський діяч реально допомагала майданівцям багато в чому. І після того вона, ви знаєте, все-таки стала громадянкою України, і це теж мужність покласти американський паспорт на стіл і стати громадянином іншої країни. Це теж мужній вчинок. Єдине застереження, дуже серйозне у мене, в неї немає абсолютно управлінського досвіду великими колективами. Працюючи медиком в Сполучених Штатах, ну, на рівні навіть завідуючого відділення вона не була. І, скажімо, ну, на Майдані вона не була керівником. Після того я не бачив ніяких таких от її десь на посадах управлінських. Міністерство охорони здоров'я, особливо в Україні, це величезний конгломерат, який потребує великого управлінського досвіду для того, щоб ним справитися. Так чи інакше, і бажання тільки щось зробити, це добре. Знаєте, хороших людей ми багато призначали, особливо іноземців, які не орієнтуються абсолютно в українських реаліях. І ми бачили наслідки управління цих іноземців в лапках, які стали громадянами України. Є тобто на таких посадах негативні. Насамперед мають бути українці. Мають бути люди, які орієнтуються в системах. Куди вітчизняних, куди вони йдуть. А потім, безумовно, скажімо, якщо взяти іноземних консультантів, які би допомогли змінити цю систему, це я вважав великим позитивом. Ви говорите про те, що в неї немає управлінського досвіду, але принаймні їй дозволили формувати свою команду, чого не дозволили свого часу, коли ви очолювали міністерство. Так, це на словах. Мені теж сказали, що мені дадуть свою команду сформувати. І Квіташвілі, наступний міністр після мене, до сьогодні переконаний, що він прийшов зі своєю командою, хоча абсолютно мені достеменно відомо, що йому були нав'язані ті чи інші кандидатури. Єдине, що як людина, яка не орієнтується якраз в українських реаліях, його підставили, а він підставився. Щоб не сталося так з Уляною Супрун, що пообіцяли їй в Золоті Гори, а потім тихенько знову порекомендували кандидатури, які є або одіозними, або з медичної чи фармацевтичної мафії, або ті люди, які збираються розкрасти систему охорони здоров'я, як пан Квіташвілі. Пане Олеже, ви зсередини, по суті, знаєте ситуацію, оскільки очолювали міністерство. От що сьогодні потрібно зробити? Як вийти з цієї ситуації замкнутого кола? Я думаю, що все ж таки важливим розпочати реформи системи охорони здоров'я. Важливим моментом є робота комітету. І я наголосив на самому початку, що це у нас парламентсько-президентська республіка, і діяльність комітету і Верховної Ради є прямий обов'язок займатися реформами в кожному своєму секторі. І тут один із позитивних прикладів роботи Комітету з питань охорони здоров'я є те, що ми напрацювали, по суті, всю реформу системи охорони здоров'я.
було прийнято на парламентських слуханнях рекомендації парламентських слухань по створенню нової системи охорони здоров'я. Це документ, який затверджений парламентом більшістю. Потім подано на сьогодні 5 концептуальних фундаментальних законопроєктів, на яких буде ґрунтуватися ця нова система охорони здоров'я. І для того, щоб ми не виходили, винаходили черговий велосипед український, чи що, прем'єр-міністр хіба не знає напрацювання парламенту, чи президент не знає напрацювання парламенту, чи хочуть знову усунути парламент від прийняття рішень. Я думаю, ми будемо наполягати все-таки комітетом, так як під тими законопроектами підписи більшості членів комітету, із 13 11 членів комітету підписали фундаментальні законопроекти по реформах системи охорони здоров'я. Ви кажете, 5 законопроектів собою представляють цю фундаментальну роботу. Власне, які? Перш за все, найголовніший законопроект, який забезпечить на 7 років стабільність розвитку системи охорони здоров'я, називається «Засади державної політики охорони здоров'я». Таких засад всього існує 5 на сьогодні в різних галузях України, української економіки, українського суспільства. І ось охорона здоров'я буде мати, якщо прийме парламент, це законопроект 2409, він зареєстрований, можна його подивитися, називається «Засади державної політики охорони здоров'я», де буде чітко визначено, що незалежно від того, хто міністр, хто Верховна Рада, яка коаліція, яка більшість, 7-річний план поступових змін, які будуть розуміти люди і будуть розуміти фахівці, які працюють якщо в системі. Якщо порівнювати сьогоднішню ситуацію, такого плану хіба не було? Немає. Сьогодні хаос повний. Насправді була розроблена концепція мною, коли я був у Міністерстві охорони здоров'я разом з командою, яка через 3 місяці була презентована на уряді, і Арсеній Петрович поклав її під сукно, і вона була забута. Намагалися зараз ви будете її намагатися повернути до життя? Безумовно. Вона, така спроба зроблена не один раз уже, і в резолюції парламентських слухань в основі лежить ця концепція. Плюс концепція здоров'я 80+, голови комітету з питань охорони здоров'я Ольги Богомолець. Відома всім така річ в медичних колах. Це стало основою резолюції парламентських слухань. Окрім вона відома в медичних колах, а стосовно пересічних громадян, наголосить, що це означає? 80+, це значить, що збільшення тривалості життя українців після 80 і більше років. За рахунок чого, як це має відбуватися? В першу чергу, за рахунок здорового способу життя, збереження власного здоров'я і профілактики захворювань, в першу чергу серцево-судинних, тому що 60% українців помирає від серцево-судинних захворювань. А якраз тут найбільша проблема. Ми виділяємо колосальні кошти на боротьбу з ВІЛ-СНІДом, на боротьбу з інфекційними захворюваннями, на якісь такі високі технології, закупівлю дороговартісного мільярди на дороговартісне обладнання. А насправді головна причина смертності всіх українців – підвищений артеріальний тиск і, скажімо, оця антигіпертензивна програма, яку успішно поховав Арсеній Петрович, 200 мільйонів, ціною питання 200 мільйонів гривень всього-навсього. Вона рятувала 35-40 тисяч життів щорічно. Тому повернення до цієї програми боротьби з серцево-судинними захворюваннями. Повернення до програми передбачає фінансування? Безумовно. Це ціна питання 200 мільйонів. Знаєте, коли закуповують за 200 мільйонів якесь обладнання, яке нікому не потрібне у вигляді мамографів вітчизняного виробництва в лапках, де китайські всі внутрішності там і є абсолютно доведено неефективність тих мамографів, і на це тратяться величезні кошти, тих же 200 мільйонів, то, можливо, краще на збереження життя українців потратити ті кошти. Тобто мова йде не про профілактику, а саме про лікування? З профілактичною метою недопущення підвищеного артеріального тиску. Це боротьба з підвищеним артеріальним тиском. Як профілактика майбутніх інфарктів і інсультів. Окрім того, цей законопроект «Засади державної політики», в його розвиток 2 інших законопроекти. Це комітетський доопрацьований законопроект під номером 2309 про автономізацію закладів охорони здоров'я. І другий законопроект, я вважаю, найфундаментальніший, який дає відповіді на те, якою буде система охорони здоров'я, як будуть здійснюватися платні послуги в закладах охорони здоров'я, гарантований мінімум, надання медичної допомоги для всіх, введення стандартів і протоколів надання медичної допомоги. Цей законопроект зареєстрований за номером 4456 і називається «Організація медичного обслуговування в Україні». Тобто це все у розрізі стосується введення, запровадження в Україні медичного страхування. А далі, останній законопроект, який зареєстрований буквально 10 днів тому,
перед самим виходом вже на канікули, мого авторства також, називається законопроект про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування. Він є альтернативним, доподаним від комітету з питань соціальної політики пані Денисової, законопроект про медичне страхування на комерційній основі, де знову, як у випадку з паном Яценюком і Квіташвілі, які хотіли через автономізацію розікрасти всю систему охорони здоров'я, і нам вдалося врятувати ту ситуацію комітетом. Так ось тут пані Денисова внесла законопроект, до речі, також з Народного фронту, як продовження політики Арсенія Петровича по лібералізації і приватизації всього, чого тільки можна, що медичне страхування буде здійснюватися в численною кількістю новостворених і існуючих комерційних страхових фірм. Ну, ми знаємо, у вигляді акціонерних товариств чи страхових компаній, без можливості вибору пацієнта і так далі. Дуже багато застережень і ризиків. Саме тому я був вимушений терміново подати і зареєструвати існуючий і напрацьований моєю командою законопроект про загальнодержавний єдиний медичний страховий фонд, за який буде відповідати держава, відповідно до другої статті Конституції у нас Україна. Тобто соціальна держава. Це не комерційні держава. Структури, це не а комерційні державний структури, фонд. Державний страховий фонд по типу пенсійного фонду. І відповідно з відповідними контролем Кабінету міністрів і так далі, під повним контролем держави. Ми знаємо приклад з 80 банками, які комерційними, які збанкрутували за останній рік. Ну, нам ще тільки не вистачає ціна питання від 60 до 70 мільярдів гривень у цьому страховому фонді, щоб цей фонд збанкрутував і були розкрадені ще ці гроші. Пане Олеже, але ситуація із пенсійним ризики. Фондом на сьогодні також не на краще. Не на краще з фінансуванням і з поступленням, а з розподілом коштів якраз найменше претензій із всіх соціальних фондів, які існують в Україні, по функціонуванню, по тому, як він працює, як працюють його відділення, як він виплачує пенсії. Я думаю, тут якраз проблем немає. Особливих там є фахівці, які зможуть навчити протягом року-двох до введення медичного страхування. От в моєму законопроекті введення медичного страхування цього загальнообов'язкового соціального медичного записано з 1 січня 2018 року. Єдине, я планував разом з членами комітету, які долучилися до опрацювання цього законопроекту, що він буде одним із останніх в реформі. А так як для того, щоб підготувати всю необхідну систему. Безумовно, треба підготувати всю систему, треба навчити фахівців, треба створити структури, треба змінити податкове законодавство, тому що це ще один податок на заробітну плату для роботодавців. Для того треба скоротити всі за інші податки. Це якби пов'язані речі і односторонній рух, чи однобоку дуже важко буде наповнити цей страховий фонд. Тому його доцільно вводити через 3 роки після початку реформ, коли ви кажете, готова система. З 2018 року буде відбуватися загальнообов'язкове державне страхування. В проекті так записано. Тобто мається на увазі, якщо все буде добре, якщо будуть створені відповідні структури, безумовно, і організована умови, і система, то з 2018 року почнеться наповнення цього почнеться фонду. Наповнення. Коли можна буде вже користуватися через півроку. Послугами? Через півроку. Тобто можна... за півроку вдасться акумулювати необхідну кількість фінансів абсолютно, для того, щоб абсолютно. Лікуватися. Тому що при введенні податку чи внеску в цей фонд медичного страхування, а це від 8 до 10%, він наповниться за рік коштами приблизно в розмірах десь 60-70 мільярдів гривень. І за півроку, відповідно, це десь більше 20, близько 30 мільярдів гривень, а цього вже достатньо для того, щоб запустити весь механізм. Тому таке питання. Ще два законопроекти, які давайте ще зупинимося навколо цього питання, перейдемо до інших. З якого віку загальнообов'язкове медичне страхування має відбуватися? З усього віку. Якщо воно загальнообов'язкове. З народження до смерті. І пенсіонери будуть страхуватися, і відповідні внески будуть робити. Пенсіонери із також пенсійного... будуть робити 8-10%? Ні, це буде з пенсійного страхового фонду. Пенсійний фонд буде страхувати пенсіонерів. Держава за рахунок державного бюджету буде страхувати дітей до 18 років.
Тобто, по суті, також... діти, пенсіонери не відчують зменшення своїх кишень? Безумовно, що ні. Основне навантаження буде на роботодавців і на працююче населення. Ви знаєте, що проблема зараз також може стати з наповненням цього фонду, тому що в нас нелегалізована заробітна плата і в тіні близько 50% за різними оцінками, а може і 70% за деякими оцінками перебуває в тіні. І дивлячись на те, що було зменшено єдиний соціальний внесок. Так, був зменшений тільки одна частинка єдиного соціального внеску. Оця реформа, яка називалася, і я, до речі, один із авторів підписаного законопроекту, так звана реформа податкової Южаніної, на превеликий жаль, не знайшла підтримки в вищих ешелонах влади. А це був правильний законопроект. Там зменшувалися всі податки по всіх. І ПДВ, і податок на прибуток, і на доходи населення, і так далі, і ПДФО, і соціальний внесок зменшувалися практично наполовину. Тоді можна говорити про введення, після зменшення такої великої кількості податків, тоді введення додаткового податку на здоров'я психологічно, переважна більшість людей до нього готові, коли вони будуть знати, що цей податок буде йти виключно на їх медичне обслуговування і виключно на медицину, а не так, кудись пішов в загальний бюджет, а потім успішно розкрадений. Тому це теж пов'язані речі, і я думаю, потрібно буде ініціювати до кінця року, з вересня, знову податкові зміни для того, щоб цей фонд міг запрацювати. Я щиро вірю, що проект про комерціалізацію медичного страхування через приватні страхові компанії, які, по-перше, залишають величезну частину, працюють як комерційні структури і весь прибуток залишають у себе, однозначно, а не він йде на соціальну допомогу людям, то він не знайде підтримки в парламенту і, безумовно, він не буде підтриманий. Тобто, по суті, є два законопроекти? Так, два альтернативні законопроекти. Mm-hmm. Натомість комітетський законопроект, який я щиро надіюсь, що він стане комітетським, бо там поки що тільки мій один підпис. Так як всі парламентарі пішли вже в відпустку, мені ще доводиться працювати, тому що чомусь складається така ситуація, я от не дуже щиро вірю, що влада зацікавлена, керівництво держави найвище зацікавлено в реформі системи охорони здоров'я. Тому що за два дні, за тиждень до відпустки минулого року нам внесли під красивою обгорткою закон про автономізацію, який передбачав розкрадання системи через заклади охорони здоров'я Квіташвілі Яценюка. І зараз знову, за три дні до канікулів парламенту, щоб ніхто не зміг внести альтернативний законопроект, напевно, з цією метою, медичне страхування комерційне, на приватні страхові компанії всі кошти. Ну, це теж, вдалося мені внести, слава Богу, я вчасно вніс альтернативний законопроект. Наскільки ваш законопроект щодо автомізації медичних закладів відрізняється від урядового варіанту? Відрізняється кардинально, хоча дає повну свободу і волю, і дає автономію закладам охорони здоров'я. Спочатку був також мій моноавторство альтернативний, а потім ми комітетом його допрацювали, і він зараз комітетський, і підписи стоять 12 народних депутатів із 13. І він вже став загальнопарламентським. По суті, тільки один народний депутат, Сисоєнко, поки що вважає, відстоює позицію Квіташвілі про комерціалізацію, на жаль. Тому цей законопроект знайшов підтримку в першому читанні в залі, 270 майже голосів проголосувало, і маю надію, що на вересень місяць до другого читання, там багато правок є, він буде вже доопрацьований комітетом, і ми зможемо його проголосувати, і це буде перший законопроект, який готовий і може бути прийнятий в другому читанні і підтриманий вже в цьому році. Пане Олеже, і в комітеті, комітет пропонує парламенту ухвалити за основу зміни до закону щодо безоплатного щорічного медичного обстеження і диспансеризації громадян похилого віку. Так, більш конкретно, про що йде мова? Скажу коротко. Популістичні законопроекти, які не мають ніякої фінансової під собою основи, це є красиві гасла, які не можуть бути реалізовані. Це так само, як 49 стаття Конституції про безоплатність медичного лікування. Люди добрі, давайте вже якось подивимося правді в очі і скажемо, безоплатної медицини в світі не існує, в природі. Хтось має платити, або держава, або страховий фонд, або людина із власної кишені. Угу. На сьогодні склалося так. Конституція каже, що ми вам гарантуємо, але люди всі платять практично самі. Платять самі із власної кишені. Всі купують медикаменти і доплачують медперсоналу,
Тому ні для кого це не секрет. Це є нонсенсом насправді. І така сама популістичний абсолютно законопроект. Він необхідний, і він має право на життя, і він є, напевно, хороший. Єдиний, він не має абсолютно фінансово-економічного підґрунтя. Хто буде здійснювати оці диспансерні огляди? Лікар, який отримує після 10 років навчання 1200 гривень? Я дуже сумніваюся в цьому, що ще додаткове навантаження на лікаря призведе до того, що в нас буде кадровий крах, і до цього все йде. Кадри вимиваються і комерційними структурами, які за кордон відправляють масу медиків. З іншого боку, медики, приходячи на роботу, лікарі, і отримуючи 1500 гривень після закінчення університету, вони через 2-3 роки просто покидають свою роботу, тому що не можуть прогодувати не тільки свою сім'ю, а й себе, власне. Тому а знайти відповідне фінансування нереально під цей законопроект? Абсолютно нереально знайти відповідне фінансування. Тому має вписуватися в той, який ще не внесений, називається «Про громадське здоров'я», де передбачено профілактика і диспансеризація реально усіх. І те, що відбувалося колись, коли на підприємствах, коли в школах проводили медичні регулярні огляди, не так формально, як зараз, перед школою приходять учні в поліклініку, величезні черги, і їм так формально: скарг немає, йди здоровий. А потім діти помирають в школах. Це неправильний підхід. Деталізований огляд потрібен, в тому числі і для дорослого населення. Єдине, що я ж кажу, що фізично і його реально здійснити неможливо поки що, на превеликий жаль. Ну, будемо сподіватися, що ваші ініціативи вдасться все ж таки реалізувати уже з початком роботи нової сесії. Я маю велику надію, що якраз і президент, і прем'єр-міністр прислухаються до позиції комітету, до тих напрацювань, які у нас є, до єдиної позиції комітету по реформі. Ми практично зробили все. Зараз команді Уляни Супрун потрібно взяти це на щит і донести до прем'єр-міністра. І все. Роботи, насправді, для неї залишилося не так вже й багато. І єдине, їй потрібно буде рятувати поточний стан речей, який дуже жахливий в охороні здоров'я зараз. Дякую за розмову. Олег Мусій, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Дякую вам. До зустрічі.